вечір в ефірі ток-шоу «Мир чи війна». У студії з вами протягом наступних двох ефірних годин. Юрій Бібів, Катерина Лисенко. Починаємо. Як стати мільйонером по-українськи і чи дійсно стане зняття мораторію на продаж стрибком для розвитку нашої економіки? Ну і, власне, чому одні експерти обіцяють золоті гори, а інші – банкрутство і безробіття? Про все це будемо говорити протягом двох годин. І на цьому тижні наш парламент повернувся до розгляду тих земельних поправок, які вже всі характеризують як поправочним спамом. Він заблокував, ці поправки заблокували роботу парламенту. Але тим не менше, зараз на розгляді в парламенті законопроекти, які необхідні саме для запуску ринку землі. Я вітаю гостей нашої студії. Сьогодні з нами Микола Сольський, народний депутат «Слуга народу», голова аграрного комітету. Нестор Шуфрич, Микола Скорик, народні депутати «Опозиційна платформа «За життя». Олексій Гончаренко, «Європейська солідарність», доїжджає до нас. Та Вадим Івченко, «Батьківщина». Також разом з нами в цій частині програми радник керівника Офісу Президента, а також від імені виконуючого обов'язки голови Нацфонду інвестицій Тимофій Милованов. Добрий вечір вам. І економіст Олексій Кущ, вам вітання. На прямому зв'язку зі студії, друзі, давайте звернемо увагу. З нами президент Асоціації фермерів та землевласники Іван Томич і фермер з Дніпропетровщини Анатолій Гайворонський. 36 людей, українці, які нині фізично тут, на жаль, не можуть бути присутні, тому що карантин вносить певні корективи, певні обмеження. Тому вони постійно разом з нами в режимі онлайн. Весь цей час протягом всієї програми вони мають змогу задати будь-яке запитання учасникам ефіру, відреагувати реплікою, отримати фідбек від вас. Тому я до вас зараз звертаюсь. Добрий вечір вам. По-перше, дякуємо, що ви з нами. Звертайтесь, будь ласка, до наших редакторів, якщо буде запитання, і одразу матимете змогу вийти в ефір. Зафіксували. Ринок землі найбільшої країни Європи. І було б дивно, якби це питання не викликало дискусії. Було б дивно, якби одні не казали, що це добре, а інші не казали, що це погано. І було б дивно, якби в одних не було надії, а в інших не було страху. І зняття мораторію на продаж землі почалося не рік тому і не два роки тому. Я перед початком нашої дискусії пропоную подивитися, як ми йшли до продажу нашої землі. Із бійками та коровами під стінами парламенту. Історія земельного питання в Україні тягнеться ще з часу проголошення незалежності. І жодного разу депутатам не вдавалося обговорити його спокійно. У 91-му людям дали право володіти землею, але на продаж наклали тимчасовий мораторій, який розтягнувся на 3 десятиліття. Під гомін вулиці земельний закон спробували ухвалити у 2011-му, але депутати спромоглися тільки на перше читання. З того часу Україна лишилася однією з 8 держав у світі, де неможливо законно продати чи купити сільгоспугіддя. В рівні з Венесуелою та Північною Кореєю. Після нелегкого обговорення ринок землі нарешті відкрили. У березні минулого року за проголосували 259 депутатів. Купівлю поки обмежили 100 гектарами в одні руки. До 2024 торгувати зможуть лише фізичні особи. Фірмам виходити на ринок поки зась. Найскандальніше питання – продаж землі іноземцям – пообіцяли винести на референдум. Проти законів у такому вигляді виступають численні аграрії. Люди бояться, що продаж не буде прозорим. Землі скуплять великі холдинги, ціна оренди підскочить. І зрештою, десятки тисяч українців залишаться без роботи. Економісти навпаки прогнозують суттєве зростання економіки та десятки мільярдів доларів, які отримає бюджет. Ринок землі має запрацювати із 1 липня. Так, ну це, власне, те, що передувало ухваленню відповідного закону, те, як депутати між собою з'ясовували відносини і в стінах парламенту, і, зокрема, те, що буде далі з 1 липня вже ринок землі. Пане Микола, до вас буде таке запитання. А от держава перед собою ставила якесь завдання, якусь задачу, коли ухвалювала таке рішення? Що ми хочемо від ринку землі? Ми хочемо збільшити сільгоспвиробництво, ми хочемо покращити, зокрема, для мешканців у сільській місцевості умови. Ми хочемо наповнити казну. Ми хочемо що? От що ми хочемо зробити? Доброго вечора всім. Ну, насправді задач декілька. Перше, ну, є загальновідомий факт, що протягом останніх 10 років, особливо останніх 5, ринок землі в нас і так існує.
Тобто не треба вдавати, що він не існує, він де-факто існує, і це загальновідома річ, про які знають всі у кожному селі на Україні, також юристи, парламентарі і всі решта учасники. Наступна річ. Такий умовно скритий ринок землі, він стримує неймовірну кількість галузей української аграрної економіки, які не можуть і в більшості країн не розвиваються на орендованих землях. Це проекти, які потребують великих вкладень на гектар, і вони не окупаються швидко, на відміну від зернових. І саме ці проекти найбільше потребують робочих місць на гектар. Які це сфери? Це практично все, що пов'язано з садівництвом. Це всі проекти, які вимагають вкладення в полив. Це речі, в тому числі овочівництво і багато інших сфер. Український борщ протягом останніх 2 років виготовляється, скажімо, не виготовляється, а готується з імпортованої картоплі і буряку. Як на мене, це приклад не відсутності дотацій і не наслідок відсутності дотацій, а наслідок просто відсутності прозорого ринку землі, тому що не вкладають ті ж самі фермери, які в такому випадку виступають інвестори, великі кошти в чужу землю. Ринок землі все це забезпечить, правильно? Не все це, але він спровокує однозначно цю річ і в перспективі однозначно так. Зрозуміло. Ринок зернових в Україні теж не досяг того рівня за один рік. До цього треба було йти 20 років. Пане Несторе, напевне, питання до вас. Будемо намагатися балансувати, так, між представниками влади, з тими, хто за продаж землі, і з тими, хто проти. Ви виступали проти, і зараз ваша фракція має дуже багато поправок до закону, який має децентралізувати управління землями. Ваша позиція, що, на вашу думку, що отримає у підсумку Україна після цього продажу? Спасибо. Катерина, Юрій. Я вас удивлю, но перед тем, как мы перейдем к нашей профессиональной дискуссии, а я буквально несколько дней назад с Тимофеем Миловановым действительно насладился очень непростым, но глубоким анализом перспектив рынка земли, я хочу, во-первых, поблагодарить наших врачей за то, что они не благодаря, а вопреки, сегодня помогают всем нам бороться с ковидом. Многие из присутствующих в студии переболели этой напастью некоторые несколько раз. Спасибо, дорогие. Я знаю, что намерения хорошие, но до вас они не до всех доходят. И я призываю всех, мы еще находимся в критической ситуации, пользуйтесь маской, она кому-то спасет жизнь, кому-то сохранит здоровье. Берегите себя, ваших близких. Долучаемость. А, Катерина, вас я удивлю. Я не просто сторонник рынка земли, а, наверное, больший сторонник, чем многие присутствующие в этом зале. Потому что именно 25 октября 2001 года я был среди тех народных депутатов, которые в условиях разгромленного зала Верховной Рады. Это не так, как сейчас, а тогда его разгромили, от слова совсем его не было. Табло были обрушены, оборваны. Ячейки для голосования были вытащены, рабочие места проломлены, и мы вынуждены были на третьем этаже в кулуарах бюллетенями проголосовать земельный кодекс. И там четко мы определили право и принципы продажи земли. Но мы сразу ввели мораторий в одном только пункте – продажа земли. Предоставив, гарантировав собственность на землю, мы понимали, что при тех реальных условиях, которые были тогда, к сожалению, сейчас они еще хуже, мы не сможем обеспечить ту реальную стоимость земли, чтобы люди продали эту землю и получили тот доход, который бы удовлетворил их потребы и не вызывал бы в будущем сожаления от самого факта продажи земли. Что такое сожаление от факта продажи земли? Когда люди поймут, ведь у нас уже один раз обманули с ваучерами, и когда люди поймут, что самое ценное, что они могли оставить своим детям, своим внукам, они из-за вынужденной бедности продали, они потом с вилами пойдут назад забирать эту землю. Так вот, мы сегодня боремся за то, чтобы люди, которым невозможно обеспечить
справедливую цену при продаже их земельных паев, чтобы люди потом с вилами не пошли забирать земли у тех, кому они продадут за бесценок сегодня. Почему? Об этом будем говорить позже. Абсолютно так. Давайте до звернемо, зокрема, до президента то Київської. Основной вопрос: создайте стоимость землі, а потом давайте будемо говорити, на яких условиях і кому продавати. Хто її буде оцінювати? Як ми будемо вираховувати, скільки коштує наша земля, чи вона тут дорожче, чи вона там дешевше, за яким принципом? Хто це буде робити? Хто буде займатися оцінкою? Пане Тимофію, питання до вас. Вартість землі складається з того, що на неї можна виробити. То якщо земля використовується ефективно, то і вартість її буде більша. Тепер, для того, щоб вона використовувалася ефективно, потрібно в неї, щоб були інвестиції. Ну, це про те, що говорив Микола раніше. Чому вартість землі у наших сусідів або в Європі набагато більша? Буває в рази, а інколи в десятки разів більше. Тому що дійсно там продуктивність вище, за рахунок саме інвестицій. Вкладати інвестиції не в своє, коли ти не є власником, людина не буде, це дуже ризиково. Є поодинокі випадки, але це не є системним підхідом. Тому нам це потрібно. Ми віримо, як суспільство, в свободу, ми демократія. Ми так само віримо в свободу на право власності, розпоряджатися. Тому той, хто хоче вкладати в землю, той має можливість купити цю землю і розвивати її. Для цього є ресурси, землі... є гроші для цих інвестицій? Ресурс, гроші для цих інвестицій, про які ви говорите, вони є? Ресурс є, він не для всіх є дешевим. І тут потрібно дійсно проголосувати оті законопроекти 2194, 2195 і ще 3205 для того, щоб збалансувати цю можливість для людей, хто є середніми, малими фермерами, щоб вони мали доступ до програм кредитування з компенсацією відсоткової ставки, щоб вони могли собі дозволити купити землю і, по суті, платити орендні платежі, а не всю вартість землі моментально. Да? Тобто, наприклад, якщо я працюю на землі, я хочу її купити, і я маю право першочергового викупу, тому що я є орендар, я маю мати доступ до фінансового ресурсу, який надає держава. Для того, щоб я купив і, по суті, платив, зафіксував цю оренду на роки. Тобто, є альтернативна така дискусія, що треба робити земельний банк, держава викупає. Тут йдеться мова про фінансовий банк, по суті. Коли держава надає фінансову підтримку, і ти собі фіксуєш орендні платежі. Фіксуєш собі платежі, але знаєш, що вже ніхто в тебе це відібрати не зможе. А чому це не створено? Це ж найголовніше. Це створюється. Це в законопроєкті 3205. Оці три законопроєкти потрібно доголосувати. І дійсно, а яка там ставка в такому разі? Під яку ставку, наприклад, зможе взяти фермер? Ставка, здається, скільки там планувалося? 3,5 чи скільки відсотків? 3205 там про... Про кредитне гарантування, так. Але в цілому, коли я був міністром, я подавав, здається, 3,5% гривні, так? Ставка була 3-4. Давайте Олексій Гончаренко представимо, який зараз долучився до нашого ефіру. Фракція «Європейська солідарність». Добрий вечір. Так, ми привітаємо. Пане Тимофію, у мене до вас є уточнююче питання. Коли ми кажемо про вартість землі, приблизно у нас є розуміння у держави, скільки це буде коштувати. Це буде коштувати 2 тисячі доларів, чи це буде коштувати 5, чи у нас по країні, в залежності від регіону і від якості землі, це буде різні цифри? У нас, звісно, буде різне в залежності від того, в якому регіоні, як використовується. І навіть вже зрозуміло, що від того, які будуть інвестиції, наскільки якісна ця земля, наскільки вона близька до логістики, до всього цього, наскільки, де, в якому, як її легко обробляти. Ці всі фактори, це як на будинок. Всі ці фактори впливають на вартість. Але от тоді ми з Нестором говорили, і якщо долучимося до цієї теж глибинної проблеми, частина, чому земля є не такою дорогою, як ми хотіли би, полягає не в тому, що на ній виробляється, а в тому, що у нас є ризики в державі. І це означає, що дисконтується вартість землі на майбутнє з більшим дисконтом, з більшою відсотковою ставкою. І це її робить дешевше. Це трохи технічна дискусія, але якщо по-простому пояснити,
Важлива політична стабільність і стабільність правил гри. Якщо ми стабілізуємо політичну ситуацію, якщо правила гри будуть стабільні, то і вартість землі теж підніметься. Давайте ми зараз про вартість для порівняння. Просто покажемо так нашим глядачам, скільки коштує земля в Європі. Якщо говорячи про Україну, да, то серед експертів лунає... Зараз, одну хвилиночку, ми зараз покажемо графіку. Якщо серед експертів по Україні лунає цифра у 2000 доларів за гектар, то для порівняння найдорожча земля у Нідерландах, там ціни доходять до 100 тисяч за гектар. У сусідній Польщі земля десь приблизно 10 тисяч. Так, 100 тисяч доларів за гектар. І найменша, найдешевша земля зараз в Румунії, при Балтиці, там у межах 2-3 тисяч доларів за гектар. Тобто, До речі, 5-6, не зовсім коректно, 5-6 зараз ціна. Просто за різними оцінками, бачите. Да, дивіться, так, інформація зрозуміла. Нестор Іванович хоче відреагувати на те, що сказав пан Тимофій Милованов. Питання, продовжимо. Пане Дискусія Тимофію, має бути жвава. Ви сказали одну, на мій погляд, ключову фразу, що ціна землі в Україні буде залежати від стабільності країни як такової. І, безумовно, один із головних факторів – політична стабільність. Так, у мене запитання, пане Тимофію, до вас українською мовою, що мені в ефірах не дуже притаманно. Скажіть мені, будь ласка, а в Україні зараз стабільна ситуація? Так, я відповім по-русски. Це, кстати, мій рідний язик русский. І український – це мій третій язик. Но, нет, не стабильно. И здесь мы с вами дальше задаемся вопросом, а как достичь этой стабильности? И у нас разный подход. Я считаю, что стабильность политическая достигнется через экономическое развитие, через создание рынков, через то, что станет больше конкуренции, больше богатых людей и меньше вот этих маленьких, но очень богатых групп, которые влияют на политику и дерутся между собой. Здесь я называю в том числе и олигархов. Да? Чем более будет конкуренция шире на наших рынках, которые создаем, тем меньше будет власти у олигархов и больше власти у среднего класса, и тем больше будет политической стабильности в стране. То есть здесь мы с вами не согласны в плане, что первично, курица или яйцо. Вы считаете, что стабильность надо достичь вначале, а потом открывать рынок земли. А я считаю, что стабильность можно достичь и нужно достигать через открытие и создание рынка. А при Ющенко была более стабильная ситуация, чем сейчас? Я не говорю там Януковича, Кучму, при Ющенко. Була більш стабільна, ніж зараз. Давайте поговорити про сьогодення, пане Нестора. А, ми приходимо до сьогодення. Але це риторичне запитання, так? Ні, цікаво, хай пане Тимофій відповість. Я прошу, Тимофію. При Ющенко стабільніше було? Я не слідкував в той час за політикою. Давайте ми поставимося до землі і її вартості, хто буде її оцінювати. Тому що зараз квітень, у нас 1 липня, не так вже довго й залишилося, а ми не розуміємо, та експерти не розуміють, то як, в яким чином, куди нам бігти, продавати свою землю, якщо у нас буде таке бажання. Пане Вадиме. Я хочу рефлексію зробити на те, що сказано, і дам відповідь на ваше питання. По-перше, Україна сьогодні має цей колосальний ресурс, як земля, чорноземи, і правильне відкриття ринку землі дійсно може дати і інвестиції, і поштовх до розвитку сільського господарства, і інвестиції в переробку, все. Але правильне відкриття. Те, що сьогодні пропонується, це змагання грошима. Будуть приходити ті люди, які мільярди в своїх деклараціях показали в біткоїнах, незрозуміло, звідки вони взяли, чи сплатили вони податки за вартість електроенергії. Але ці люди можуть бути учасниками землі. Контрабандисти можуть бути учасниками землі, судді можуть бути учасниками землі, і всі ті, які мають колосальні статки в деклараціях, можуть. Скажіть, будь ласка, чи може фермер сьогодні маленький або середній взяти кредит в банку? Вам кажуть, що під 3,5% можуть? Ви послухайте мене, в кредит в банку – ні. Тому що банк дивиться по великому рахунку, як ти будеш віддавати ці гроші. Це навіть зараз не банк буде дивитися про те, яке у тебе господарство, яка у тебе кредитна історія, скільки ти зможеш віддавати, рівно стільки ж вони і будуть давати тобі кредиту. Що це означає? Це означає, якщо люди прийдуть і будуть давати по 5, по 7, по 9 тисяч доларів, вибачте, то фермер буде неконкурентно спроможний. І тут постає інше питання. А яку ж ми взагалі стратегію бачимо ринку землі? До чого він має привести? Чи ми будемо звільняти наші села для латифундій?
а потім ці латифундії через корпоративні права безпосередньо продадуть землю там іноземним фондам? Чи все ж таки ми будемо давати можливість купувати цю землю маленьким, середнім фермерам, сільгосптоваровиробникам і так далі? От тут постоїть глобальне питання, що так, сьогодні... Що сьогодні, чи я дам відповідь. Тимофій, ну я здухай. Я тебе не перебував, не перебувай. Що Вадим, сьогодні? У нас регламент має бути. Що сьогодні? На сьогоднішній день вся земля в більшості в оренді від 12,5 років в середньому. От скажіть мені, будь ласка, хто купить нормальний інвестор землю і чекати буде через 12,5 років, щоб тільки розпочати нею користуватися як власність? Є реакція. Бо всі сьогодні землі є орендовані. Є, але це коротко. Буде стримувати інвестицію ні, не перші 12,5 років. Через 4 хвилини продовжимо, тому що реклама. Друзі, всім ще раз добрий вечір. Телеканал НТН «Мир чи війна». Ми продовжуємо прямий ефір. Юрій Бібі, Катерина Лисенко в цій студії. Говоримо про землю, про ринок землі, який запрацює от-от вже з 1 липня. Перш ніж продовжити дискусію в цій студії, звернемо увагу на картини. Шановні народні депутати і експерти, можливо, ви не звернули увагу. Ця студія прикрашена картинами. У нас була прем'єра минулої п'ятниці. Вони дещо змінились, тому що картина полотна змінюється в залежності від тематику, яку ми обговорюємо. Це картини молодих українських художників. Митці таким чином проявляють своє бачення щодо того, що ми обговорюємо. Ось так саме вони уявляють ринок землі в нашій країні. І повертаючися до ринку землі, в першому блоці я задавала нашим гостям запитання, так і не почула відповіді щодо вартості землі. На що нам розраховувати, пане Микола, ви обіцяли, що у вас є чіткі прогнози. Ну, насправді, як ви починали розмову, ринок землі вже де-факто існує, і вже можна, очевидно, взяти орієнтири ті, які в країні декілька років існують. Середня вартість оформлення гектара в країні по договорам де-факто купівлі-продажу – це співпадає приблизно з так званою нормативно-грошовою оцінкою і становить приблизно 30 тисяч гривень в країні в середньому за гектар, залежно від регіону. На мій погляд, при відкритті ринку землі покупці, в першу чергу ті, що орендують, очевидно, і так відбувається зараз і протягом останніх 5 років, тільки вони в 99% випадках і купляють, будуть готові доплачувати як мінімум 30%, на моє переконання і на переконання колег, з якими я спілкуюся, тільки за те, що вони будуть купляти це по нормальним документам, а не в сіру. Біла схема завжди комфортніша і за неї доплачують, чим за сіра. Тому що це менше ризиків. Ризиків – це предмет застави. Воно у всіх сферах так і тут буде не винято. Тобто 30% зверху нормативно-грошової оцінки. 40 тисяч гривень. Так, я думаю, це буде з першого року. То, що я спілкуюся з аграріями, вони готові доробляти. Це навіть на 2000 тисячі доларів від... Те, це що ми анонсували раніше. Друге. Олексій, бачимо. Вибачте, колеги. Коли ми беремо, треба враховувати декілька інших факторів. Приклади, які ви наводили по вартості землі на сьогодні. Разом з тим, ці країни відкрили ринки землі значно раніше і мали передісторію подібну до нашої. І там ціни не сильно відрізнялися від наших стартових. Ми просто, як багато і інших речей, починаємо пізніше. Динаміку росту у цих країнах, які ви назвали наших сусідів, була приблизно 15-25% в рік. Ми не можемо точно спрогнозувати, який в нас буде ріст, але я думаю, подібний. Це наступний момент. Пане Микола, давайте ви продовжите після того, коли ми долучимо зрештою експерта так до нашого ефіру. Бачимо всіх, хто не відреагував, зокрема в цій дискусії. Пане Олексію також. Зараз Іван Томич разом з нами. Ми нагадаємо, це президент Асоціації фермерів та землевласників. Пане Іване, вітаємо вас, добрий вечір. Вітаю студію, вітаю всіх, хто нас бачить. Маленьке уточнення, я почесний президент Асоціації фермерів, голова Союзу українського селянства і у свій час четвертому скликанню очолював аграрний комітет. Дякую. Я хотів би наголосити, бо багато слів
А часу у нас мало, відповідальність велика. У нас до вас єдине питання, чи готовий зараз фермер купувати землю, чи бачить він для себе можливості з 1 липня? Однозначно ні, і назву чому. На сьогодні серед сімейних фермерських господарств, яких нараховується 32 тисячі, кредитується в банках тільки 8% – це підобігові кошти. Кредити не можуть бути в пріорі доступні через те, що в бюджеті навіть не закладені кошти на компенсацію за кредити цільові. Друге, гарантійний фонд ще в процесі. Нереально його створити. Тому без гарантії не можна взяти кредит домінуючій частині фермерських господарств. У цій ситуації на сьогодні фермери понад 90% називають навіть викуп власних земель, які вони мають більше 20 років у постійному користуванні, неможливим. Тому ринок землі є успіх, а на жаль, в сьогоднішніх умовах пандемії, війни, тотальної бідності є трагедією можливою для української нації. В цілому абсолютно зрозуміло окреслена позиція. У Тимофія Милованова є запитання чи репліка? Я хочу, це другий раз піднімається питання про те, що ж робити з фінансуванням, і що дуже складно отримати фінансування. По-перше, це дійсно проблема, це відсутність ринку є коренем проблеми. Тому що коли працюєш в сіру, на сірих схемах, дуже складно показувати банківській системі, під що брати кредит. І так воно буде продовжуватися завжди. І те, що ми 30 років почекали, ніяк не змінило ситуацію. Але є програма 5-7-9 сьогодні, і вона надає фінансування і під 0%. А ви знаєте, скільки людей взяли кредити за цією програмою? Цифру не знаю конкретно, але знаю, що зараз близько 50% кредитів, що видаються, вони видаються саме в сільське господарство, в тому числі. Ні, це теж неправда. Скільки там асигнувань, скільки вони можуть покрити? Без застави не дадуть такі кредити. Не завжди потрібно на таких програмах. На цієї програмі в 5-7-9 є умови, за яких застава не потрібна. Питання застави вирішується автоматично на ринку землі. Коли ви будете купувати, у вас є застава, земля, яку купують. По суті, ви отримаєте те, що англійською називається mortgage. Так? Ви будете сплачувати орендні ті самі платежі, які зараз, але тепер право власності буде у вас. Зрозуміло, абсолютно. Пане Микола, да, хочу надати слово вам, тому що ви представляєте також народний депутат з Одещини. І знаєте про всі, ми знаємо там минулого року, яка була ситуація із посухою, і з тими проблемами, з якими стикалися фермери. Ну, я дякую за надане слово. Ви знаєте, мені дуже цікаво було, по-перше, спостерігати, а по-друге, долучитися до дискусії. От у нас в залі дискусія йде слідуючим форматом. Мені дуже приємно бачити Миколу Тарасовича ближче. Он стоїть на трибуні, мовчить на всі замечання депутата. Депутати, вроді, розмовляють самі з собою. Получається, у тих, хто смотрить, получається така, вроді, боротьба риночників, реформаторів, які хочуть відкрити ринок землі і всім сюди запустити економіку, з ретроградами, опозиціонерами, які, вроді, не хочуть цього дати. На самом деле ситуация, вот я очень благодарен вашему каналу за то, что у нас может сегодня получиться относительно профессионально, ну, насколько возможно в эфире профессиональная дискуссия. На самом деле она многогранна, потому что, как говорят, место сидения определяет точку зрения. Вот Нестор вспомнил про 2001 год, я очень хорошо помню, я работал в банковском секторе, и в тот период разваливался Банк Украина, и мы кредитовали те, кто хотел идти на рынок, сельскохозяйственное кредитование. Мы кредитовали фактически под будущий урожай. Это, ну, такой фьючерс вообще ни под что. Но это работало. В тот период даже тогда это работало. Сейчас, на сегодняшний день, говорить о том, что наша банковская система может быть конкурентна по отношению к, если мы открываем рынок. Вот Тимофей очень такой большой приверженец свободного рынка и так далее. У нас в свободном рынке мы потеряли практически всю нашу промышленность, большинство ее отраслей конкурентных. И то же самое произойдет сейчас с сельскохозяйственным производством. Потому что конкурировать с западными банками
наша банковская система, она априори не в состоянии. Если мы говорим о нашем сельхозтоваропроизводителе, то сравнить те ассигнования, которые выделяются в нашем бюджете на поддержку там виноградарства, виноделия, животноводства и так далее, это просто несопоставимые цифры. Поэтому вот в чем основная идея и, скажем, интрига того, что происходит в сессионном зале в связи с рассмотрением этих законопроектов? Мы настаиваем на том, что в ситуации, когда есть серьезная политическая нестабильность, когда есть вооруженный конфликт на нашей территории, когда есть серьезное зубожжение нашего населения, открывать рынок, это значит фактически, вот надо понять это просто, это изменить структуру нашей страны в принципе. Абсолютно зрозуміла позиція. Если Украина начинала с села, то село просто перестанет существовать в силу того, что там просто не будет кому жить. Потому что, продав землю, эти люди просто не смогут там находиться, потому что за мизерную пенсию да. Они не смогут себя обслуживать. Дивіться, пане Тимофію, бачу, але Олексій Гончаренко, пане Олексій, вони також не ще мали слово, тому, пане Олексій, давайте вам надамо. Добрий вечір. Дякую дуже. Насправді, надзвичайно важлива тема. Я трішечки, знаєте, може навіть зроблю крок назад, тому що яка головна проблема держави сьогодні нашої, як такої, на мою думку? Це відсутність середнього класу. У нас є дуже багаті люди і дуже бідні люди. І це є величезна проблема, бо в усьому світі тримає державу середній клас. Це ті люди, які працюють, заробляють, живуть добре, але не є надто багаті. І для нас відкриття ринку землі має стати інструментом, який дозволить нам створити цей середній клас. У нас нього немає. Але ми можемо його сьогодні створити. Оці 30 тисяч сімейних фермерів, насправді це мізерна кількість. Безумовно. Їх має бути півмільйона, їх має бути більше. Тому що в нас мільйони людей живуть на селі. І в нас є унікальний інструмент сьогодні. Ми можемо так відкрити ринок землі, тому що, в принципі, я думаю, дискусії, чи відкривати, чи ні, її немає. Треба відкривати. Але як? Так відкрити, щоб в нас створилися ті фермери, які обробляють 50-100 гектарів. І вони будуть тим самим середнім класом. До речі, вони і країну будуть захищати. В разі потреби візьмуть рушницю, будуть захищати і свою землю, і свою країну. Так в усьому світі. Ми замість цього пішли абсолютно латиноамериканським шляхом, який підходить для Аргентини, де є величезні простори і нема людей, але не підходить для європейської чому країни. Чому тоді ваша і фракція «Європейська солідарність» підтримала це? Я голосував проти цього закону. Це моя позиція, я її завжди відстоював. Що стосується нашої фракції, була принципова позиція. Наша фракція вимагала, щоб не було дозволено продаж державної землі. На два роки відтермінували. І це було... Ні, державної землі в принципі там немає. Повністю. І друге, це обмеження щодо кількості гектарів. І була ця начебто компроміс, що на три роки. І ми сьогодні маємо три роки, за які, на мою думку, ми маємо в закон внести зміни. Тому що сьогодні 100 гектарів обмеження. І коли ми кажемо про ринкові країни, ось Польща, ринкова країна, ринкова, але ніхто там не дасть купити одній людині 10 тисяч гектарів. Звичайно. Що таке сьогоднішнього, через 3 роки після введення ринку землі стане 10 тисяч гектарів? Це означає, що одна родина, батько, мати, діти, водій, ще там хтось, секретарка, це вже 100 тисяч гектарів. Це таких ви не знайдете колосальних латифундій в Європі, ви їх не знайдете в жодній європейській країні. І Україні вони не підходять, тому що нам потрібна модель, яка дасть зайнятість на селі, яка дасть займе там мільйони людей і створить потужний середній клас. Тому я був проти цієї моделі тоді, я проти сьогодні. Але що дуже важливо, бо ми ж виходимо з того, що зараз відбувається в Верховній Раді, я хочу, щоб глядачі почули, незалежно від того, чи буде прийнятий закон, який ми зараз розглядаємо, чи ні, з 1 липня вже все запуститься. Тому ті, хто кажуть, що вони зараз захищають, начебто, якщо стати груддю і не допустити, то щось зміниться. Нічого не зміниться. Все відбулося рік тому. І сьогодні треба, можливо, вносити зміни, вимагати, і це треба буде робити. У нас є 3 роки, щоб обмежити. Оце ми маємо робити. Але незалежності, якщо ми зараз не приймемо цей закон, там є набагато інших речей важливих, але вони не про продаж господарської землі. Пане Олексію, я хочу зараз показати гостям нашої студії, нашим глядачам, саме про готовність. Ви кажете про те, що країна зміниться з 1 липня. Ні, вона не зміниться, тому що за даними інституту, Українського інституту майбутнього, лише 2/3 українців, які мають землю, не збираються її продавати ні в якому разі. Тобто люди завтра не побіжать з пропозиціями, і в них немає бажання. Зараз
зараз її продавати, тому що вони не знають як, не знають коли, в який спосіб. Тобто це все це не прописано. Слава Богу, що є оці 59% і ще 22%, які кажуть, що ми не будемо нікуди поспішати. Це дає ще нам час змінити правила гри так, щоб це стало вигідно всій державі, всьому народу, а не окремим людям. Оце те й наш шанс. Але давайте теж казати чесно, що знайдуться ті відсотки, я думаю, їх до 20% людей, які готові будуть йти і продавати прямо сьогодні і прямо зараз, вони теж є. Пане Олексію, мовчіть. Да, цілий ефір просиділи, тому спасибо, що дали слово. На самом деле, смотрите, я хотел просто рассказать, как вообще в других странах вообще начинается открытие рынка земли. Вот если мы вспомнили Польшу, в Польше есть специальная статья Конституции, которая определяет фермерское хозяйство по польски рольник как основу землепользования в стране. То есть это такая конституционная доминанта, которая сначала определяется, а потом под эту конституционную доминанту уже выстраиваются все подзаконные акты. И сравните с нашим законопроектом, ну, законом, который открывает рынок земли, это как бы текст на несколько страниц, да, то есть это абсолютно неподготовленный документ. Теперь, что касается как бы самого рынка. Земля – это не простой товар, как нам пытаются там вот рассказать, что это как бы смартфон, который человек может продать и купить. Для того, что земля, если мы открываем рынок, этот рынок, то происходит первичное перераспределение капитала. То есть мы знаем, что это такое по 90-м годам, когда происходило первичное перераспределение экономических активов в виде промышленных предприятий. То же самое будет и в Украине. То есть это будет несколько лет нестабильности, потому что сейчас нет ни четких границ. В кадастр до конца как бы не определил принадлежность земельных участков. Будет масса споров. Ни один инвестор в этот период от этой турбулентности, когда будет первичное перераспределение, они сюда не зайдет. Просто землю будут скупать по дешевке те, кто местные игроки, в надежде на то, что они потом перепродадут, уже когда зайдут иностранные инвесторы, втридорога. А вистачить 3 роки для малого и среднего фермера, чтобы до того часу, пока компании не зайдут на рынок, здобути какой-то ресурс тем, чтобы это сделать? Теперь очень важно по цене земли. Как она вообще формируется? На самом деле земля – это рентный товар. Да? То есть инвестор вкладывает землю для того, чтобы получать, например, это или фермер, если он сам покупает, если инвестор, который потом сдает в аренду, он хочет получать арендные платежи. То есть эта земля – это рентный товар. Соответственно, стоимость земли очень легко определяется, берут годовую аренду, умножают там в зависимости от страны на 20 лет, на 15. Это если фермер. И вот это если не фермер, а инвестор. Это если фермер. Да. И если этот эффект, этот мультипликатор, да, насколько умножать эту годовую аренду, соответственно, он в зависимости от рисков, которые есть в стране, он, если риски небольшие, соответственно, мультипликатор большой. Если риски высокие, то и мультипликатор сокращается. То есть в Украине стоимость земли там не будет выше $1000. Именно за счет серьезных внутренних рисков. И здесь очень прозвучали как бы такие манипуляции, потому что говорилось о том, что якобы это приведет к росту инвестиций, открытия рынка земли. Да. ВВП 1,5% да, в рік. Мы начнем выращивать там овощи, там фрукты и так далее. На самом деле это не так. Потому что если мы посмотрим структуру добавочной стоимости в той же Европе у фермеров, там колоссальная составляющая – это дотации со стороны государства. Совершенно то есть, верно, которое государство доплачивает фермеру. И за счет этого он может формировать это продуктовое разнообразие. А если мы посмотрим такие бедные страны, как Украина, которые открывают рынки земли, есть такое явление международное, называется land grabbing. Это концентрация земли крупными корпорациями. Можно посмотреть на Мадагаскаре, к чему это привело. Минулого року ще був зареєстрований законопроект, який дозволяв створити фонд, щоб його наповнити і давати дешеві кредити фермерам. Так. Але от, чомусь пане Миколи його скасував, його просто забрав. Так от, смотрите, к чему это... К чему это приведет? Это приведет к тому, что будет максимальная концентрация земель в руках крупных корпораций, которые будут специализироваться на выращивании технических монокультур. То есть это арабск, подсолнечник, соя и так далее. Пане Тимофію, після того подивимося історію про фермера. Дешеві кредити. От програма 5-7-9. От читаю дані цього тижня. В об'ємах? Скільки вона, скажіть, в об'ємах? Секунду. Будь ласка, ну якусь повагу і культуру. Я спеціально подивився. Видано 10900 кредитів. 10 тисяч фірм, людей, компаній отримали. На загальну суму 27 мільярдів гривень. З них 54% – це агро, сільське господарство. З них 8,6 мільярдів гривень під 0%.
Тому розмова про те, що немає у нас нульових відсотків, або немає у нас можливості надавати сільському господарству кредити, це є неправда. Тому що з 10 тисяч людей половина 5 тисяч – це є сільське господарство. І майже половина, але третина точно віддавалася під 0%. Тому фінансування сьогодні є. І навіть якщо не буде запущений той фонд, продовжиться програма 5-7-9, вам заперечують вже, пане Тимофію, вам вже заперечують. Я розумію, вона дозволяє продовжувати. От ці дані можна, в принципі, перечеркнути одної цифри. От ця програма 5-7-9, там більше 80% кредитів – це видані на погашення старих кредитів, які брали компанії. Неправда. Почитайте статистику. Я почитаю, я її засновував, цю програму. Ви кажете, я не буду сьогодні. Я вас дуже прошу, давайте не кричати. 4,8 мільярдів з них було видано на кредит. Не перебивати і повертатися до ринку землі. Пане Тимофій, будь ласка. Пане Тимофій, давайте послухаємо. Давайте Катю послухаємо. Я зараз пропоную подивитися історію фермера, тому що моя колега Олена Мандалюк поїхала на одне з господарств у Дніпропетровщину, на Дніпропетровщину, поспілкувалася з фермером. І, власне, що люди на землі, які на ній працюють, що думають про цей ринок землі, я пропоную зараз подивитися. Це трактор американський, КС-340, значить, мощний трактор. Йому було рік, як його спалили. Я потерпілий по 9 кримінальних справах. 6 разів мене тільки палили. Дельтопланом знищували врожаї. Це 500 гектар соняшника знищить. Так, будь ласка, заходьте. Скільки тут проживає? Ну, тут в общежитті десь 4-5 чоловік, десь так. То чи зможуть люди працювати на землі після відкриття ринку землі? Закон, який значить, вступив в силу з 1 липня, він недосконалий. І він якби більш захищає олігархат, тому що там нема запобіжників від спекуляції. Це перше. Значить, друге те, що у нас в державі нема верховенства права. Тобто захищати людей нікому буде абсолютно, якщо десь буде порушення закону. То що вони говорять, що дадуть кредити? Якби. Ну, може, кому й дадуть. Ну, щоб взяти кредит, от малий фермер, як він його візьме? Зараз ще нема ринку землі, та нас зменшується. А коли буде ринок землі, то ми взагалі в красну книгу запишете, що були колись такі фермери, вони колись хотіли щось зробити, але їм просто не дала держава. Бандити і злодії забрали в них землю, роздерибанили і все. І повиїжджали за кордон. А ви тут робіть, що хочете. Разрешите? Так, повернемося до студії. Лише просто представимо пана Анатолія. Він весь цей час буде разом з нами на зв'язку. Ми його також долучимо до нашого ефіру. У нього буде репліка і коментар. Він буде з нами, але трішки згодом. Зараз пан Нестор Шуфрич, і потім продовжимо. Будь ласка. Я повертаюся к тезису стабільності. Коли в країні стабільна ситуація, росте стоїмость землі. Я постараюсь зараз дуже просто, не сложними, не жонглірую определеннями. Всемирний банк. Это монография Павла Гайдуцкого. Ни у кого, наверное, не вызывает сомнений авторитет действительно нашего ученого, советника Леонида Даниловича Кучмы и помощника. Вот он, видя эту дискуссию вокруг вопроса рынка земли, сделал свою монографию, которая очень доступна и очень интересна. Так вот, он привел пример. Данные Всемирного банка, не кого-нибудь. То есть это не Ощадбанк, не Эксимбанк Украины, а Всемирный банк, который разбил страны на 4 категории и в зависимости от ВВП на душу населения вывели формулу стоимости земли. Нашим телезрителям, наверное, интересно будет услышать, что в первую группу вошли такие страны, как Соединенные Штаты, как ни странно, Финляндия, Швеция, Норвегия, между прочим, Швейцария, Австрия, Дания. Во второй группе знакомые нам страны. Наши партнеры по нормандскому формату. Германия, Франция, Япония, Великобритания. Третья группа, это уже интересней, страны, о которых мы сегодня говорили. Это Венгрия, Румыния, например, Хорватия, Чехия, Словакия и наша любимая Польша. Угу. Четвертая группа, такие страны, как Таджикистан, Туркменистан, Узбекистан, Молдова. Как вы думаете, в какую группу входит Украина? В останнюю?
Еще варианты есть? Справедливости ради. Стоимость земли в первой группе от 36 тысяч долларов за гектар и выше. Там до 100 тысяч доходит за гектар. В четвертой группе от 4 тысяч долларов за гектар. Так вот, чтобы вы понимали, Украины нет ни в одной группе. То есть Всемирный банк вообще считает, что в Украине нет стоимости земли. И вот эти 40 тысяч гривен за гектар, про которые говорил Николай, с бонусом, а на самом деле 30 тысяч, а это 1000 долларов, 1050 долларов, так Всемирный банк считает, что это не стоимость земли. И в этих условиях вводить рынок земли, это ограбить людей. Ну, ВВП на душу населения, это тяжело понимается нашими телезрителями. Я переведу это на другие цифры. На зарплаты и пенсии. Например, в той же Венгрии, Румынии и Польше минимальная зарплата 545, 557, 722 доллара. Это минимальная зарплата выше, чем наша в средняя. А в Польше почти в два раза. Пане Несторе, я вас дуже прошу, давайте... Подождите, я заканчиваю. Средняя пенсія, я говорю про мінімальну зарплату. Пане Несторе, людина просто чекає на зв'язку. Фермер з Дніпропетровщини. Весь цей час на зв'язку. Давайте до нього звернемось. Ви завершите, безумовно. Пане Анатолій, добрий вечір, як нас чутно? Добрий вечір. Добре чути. Пане Анатолію, ви сьогодні, коли спілкувалися з нашими журналістами, говорили про страхи з прийняттям цього закону, з початком дії цього закону, про те, що скуплять ті, у кого гроші є. Чи не витіснить цей закон взагалі фермерів, як таких, хто працює зараз на землі? Дрібних фермерів. Давайте розберемося з тим... Я хотів би звернутися до народних депутатів і спитати, яку ми хочемо державу побудувати аграрну? І з розвитком середнього малого бізнесу, де би закріпились фермери, середній і малий бізнес, вирощували екологічну чисту продукцію, тому що аграрний сектор, продовольственний сектор – це в першу чергу безпека держави. І ми повинні... кормити своїх людей екологічною чистою продукцією, тому що це здоров'я нації. Чи латифундії? Значить, якщо ми хочемо розвивати середній і малий бізнес, то повинна бути державна політика, яка би направлена була на розвиток середнього і малого бізнесу. Що ми бачимо в останній час? 10 років назад було 40 тисяч фермерів. Значить, зараз 30 тисяч фермерів. А чому зменшується кількість фермерів? А тому що, по-перше, рейдерство. Ми його викоренили з вами? Ні. А скільки ви законів прийняли по боротьбі з рейдерством? А воно як продовжувалось, так і продовжується. Це перше. Друге, ми зняли пільгу по ПДВ. Тобто 20% обігових коштів ви в нас забрали. В Європі дотація на кожен гектар по 300 євро. У нас його і це, що було, забрали. Тепер те, що говорив Мілованов за кредити. У бідність у фермерів залишилась така, як ще при совдеповській системі, як у колгоспах. І тому фермеру 30 гектар необхідно брати бухгалтера для того, щоб вів йому цю всю бухгалтерію, щоб можна було взяти ці кредити. Ви знаєте, скільки зараз коштує бухгалтер. Якщо ви, значить, це один ще такий фактор. Третє, хочете вже. От така банальна ситуація. Прийшов вагон із селітрою. Для того, щоб перевезти, ми вже не маємо права. Треба якесь розрішення брати. Люди пане Анатолію, я перепрошую. Насправді те, про що ви говорите, це абсолютно зрозуміло. І в сюжеті ми також побачили частину ось цієї проблеми. Я підводжу вас до самого головного. Да, будь ласка, так. Перевозка селітрою. Реліз габаріта, ліцензування пального – це все проти розвитку середнього малого бізнесу. Абсолютно зрозуміла позиція. Пан Анатолій з Дніпропетровщини. Ми почули його проблему. Одну хвилинку. Пане Анатолію, абсолютно зрозуміло. Дякую, почули. Давайте просто зберігати баланс, тому що ефірний час обмежений. І давайте послухаємо відповіді народних депутатів. Пане Вадиме, я хотів продовження. Я просто в продовження. Вадим, ізвіть, я буквально, тому що хочу закончити. Начатое, чтобы постараюсь простыми цифрами.
То есть, я сейчас не говорю про страны давайте, первой... Давайте ми просто зараз фермер чекає відповідь на питання. Відповідь на питання, ми йому відповідаємо і продовжуємо. Я, до речі, в продовження пана Анатолія скажу. От він вірно сказав. У нас зареєстровано 51 900 фермерів. Податки сплачують 30 податки. Це ті, фактично, які можуть ще теоретично звертатися в банки. 4,5 мільйони одноосібників. Тобто, фактично, люди виробляють якусь продукцію, але вони поза аграрним ринком. 4,5 мільйони, 21 тисяча фермерів, які теж виробляють продукцію, якось вони ж зареєстровані, щось-то вони роблять. Скажіть, будь ласка, яким чином банківська система допоможе цим мільйонам людей? Це перше. Друге, оці фермери, він вірно сказав, більшість з них мають мінімальну кількість землі, не мають бухгалтерів, не мають кредитної історії, не мають застави. Це головні елементи, які потрібні для отримання кредиту. Ці фермери не можуть. Навіть та застава, яка на сьогоднішній день є, вона, повірте, настільки мізерна, що вони не зможуть конкурувати з дешевими грошима. А що тепер відбувається? А тепер в цей ринок вводять спекулянта, я ще раз хочу сказати, людей з колосальними статками, які теж будуть мати доступ. Вони ніколи не займалися сільським господарством, але вони будуть учасниками ринку землі. Судді, прокурори і так далі. А я вам більше скажу, скільки сьогодні вже аграрні холдинги, латифундисту, створюють великих груп по скупці землі. Я знаю один аграрний вже холдинг, який працює в моєму селі по скупці землі. Вони готуються сьогодні зайти і отакого, як Анатолій, викупити землю. Чи він зможе конкурувати з 5 тисячами доларів? Звичайно, ні. Це зрозуміло. Звичайно, ні. І це є проблема. Вам відповідати. Аграрну країну ми будуємо. Вам відповідати. Це вже, ну це по колу. Люди говорять, що не можна взяти гроші під заставу землі. Можна. Можна. Тут не потрібно великого бухгалтера. Тут не потрібно кредитної історії. Пане Анатолій посміхається. Будь ласка, можна посміхатися. Та не перебувайте, будь ласка. Ну, не перебувайте. Так, це проблема, яка вирішається, наприклад, будь ласка, я вас дуже прошу. Ви всі висловилися. І ви всі говорите неправду. От по кожному факту. От ви тільки що сказали, що 50% іде на рефінанс. 80. 80. Так я вам читаю. За останній тиждень було надано 1,5 мільярда, з них на рефінанс 300 мільйонів. Не 80%. Так я вам не за не потрібно, я просто кажу як приклад. Так ви за день так, щось посмотрите. Да, можна і за день подивитися. Ну, і таких прикладів багато. Звичайно, якщо ми хочемо залишитися в середньовіччі, якщо ми хочемо залишитися в середньовіччі, коли ми працюємо в тіні, коли ми не маємо бухгалтерів, коли ми не працюємо з банківською системою, якщо нас влаштовує то, що є, то нема питань, треба не вводити ринок землі і залишати все, так, як є. Польща, це проблема, а для того, щоб розвиватися. Польща, це проблема для була, того, щоб там рішили. Там рішили збільшувати продукцію. Пане Тимофій, до вас є просто, до вас є репліка, вас хочуть виправити. Виправити, от і все. Ви послухайте. Там не потрібно виправляти. Людина не володіє фактом. А вас зараз не чути взагалі жодного. Друзі, ні. Пане Тимофію, по черзі. Говорять нісенітницю. Я тільки пан Анатолій що... говорить нісенітницю зараз. Пан Анатолій говорить, що потрібно мати бухгалтера. Правильно. Для того... Та ну заспокойтесь, будь ласка. Я по черзі, будь ласка. Пан Анатолій говорить, що не можна буде взяти кредити. Це неправда. Під заставу землі можна буде взяти кредити. Друге. Пан Олексій говорить, що 80% іде на рефінанс. Це неправда. Правда, зараз іде тільки 20%. І я так сказав, по кожному. Ви говорите, що там 30 тисяч... Я вам чесно скажу, ця людина ніколи не брала кредити. Це точка. У вас проблема. Сидіть Анатолій, хто дасть банк кредит під майбутню купівлю землі? Це вже інвестиційний кредит. Це інвестиційний кредит нам давно не дають. Вадим, це неправда. Вадим, це неправда. Я ще раз говорю, якщо нема приватної землі під майбутню купівлю, будь зараз ласка, жоден банк не дає. А тепер давайте Вадим, зупинимось на хвилинку. Ми приземлимось сюди, пане Вадиме, пане Тимофію, і дамо ремарку, я перепрошую. Дамо ремарку пану Анатолію, який весь цей час разом з нами. Давайте звернемось до селянина, будь ласка. Пане Тимофію, ні. Що ні? Я перепрошую. Пане Тимофію, ну чекає людина. Чекає людина. Ні, будемо неправду говорити на всю країну. Я кажу про інше. Продовжуйте, будь ласка. Є людина, яка вам апелює, а ви не можете почути. Ви правду говорите зараз про кредити. Ні, нема питань. Дякую. Так, добре. Це виходить трішки з-під контролю. Ну, хвилинку. Подякуємо пану Міловану за те, що він долучився до ефіру. У нас просто
емоційна дискусія, да, і все це вийшло. Ми за те, щоб люди просто... Ми просто за те, щоб люди чули один одного. Коли ми звертаємось до пана Анатолія, він має змогу відреагувати і задати запитання пану Мілованову. Давайте дамо змогу репліку сказати пану Анатолію і повернемось сюди. Вибачте, пану Тимофію подякуємо. Пане Анатолій, будь ласка, нас чутно? Знаєте, заспокоїть Мілованова, фермери та власники також за ринок землі. Але зараз ринок землі на 90-ті роки, коли фабрики, оде, нафтові скважини і все остальне. І що, держава наша розбагатіла цього? Ні. Так само зараз ринок. Наведіть зразу порядок в державі. Зробіть, значить, від спекуляції закони прийміть, щоб не було спекуляцій. Дайте закріпитися середньому малого бізнесу для того, щоб зробити закони, які я вам тільки що розказав, щоб не мішали розвитку середньому малого бізнесу. І все, і від вас нічого не треба. І вводьте тоді ринок землі. Пане Анатолію, дякуємо вас. Почули. Зараз мусимо перерватися на коротку рекламу і повернемося до цієї студії. Да, за 3 хвилинки. Продовжуємо нашу дискусію про ринок землі. І до нас приєдналися заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. І на прямому включенні з нами буде заступник голови Держгеокадастру Анатолій Мірошніченко. Так, зафіксували це. Дякуємо, що сьогодні завітали до нас у таку палку емоційну дискусію. А пане Шуфрич, обіцяли вам завершити, будь ласка. Ви знаєте, я вже боюсь, що так говорити. Очередной наш гость уже в інтернеті. Я почну говорити, ви мене знову переб'єте, тому що хтось підключився. Спасибо. Говорить. Дадите возможность договорить? Так. Хорошо. Вот мы здесь спорим о частностях, которые очень важны. Какой, где взять деньги на покупку земли? Какие будут проценты, какие будут механизмы? Это все очень важно. Это действительно интересно. Но мы уходим от главного. По какой стоимости будет покупаться земля у сегодняшних землевладельцев, которым мы с таким боем обеспечили право владеть землей? И почему мы наложили мораторий на право продать эту землю? Потому что, как я уже приводил примеры, согласно критериям Всемирного банка, мы, как Украина, с самыми большими сегодня объемами чернозема, не находимся рядом с такими странами, внимание, как Казахстан, Кыргызстан, Туркменистан, Узбекистан, Филиппины. То есть у нас нет сегодня стоимости земли, а то, что у людей, которые сегодня доведены до бедности, до нищеты, выдурят эту землю за $1000, неважно откуда возьмут деньги, или коррупционные, или через биткоины, или даже через легальные, через банки, людей ограбят, не заплатив им справедливую стоимость земли. Почему я так считаю? Потому что так считает Всемирный банк, и вам пример наших ближайших соседей. Я сейчас не буду говорить о таких сложных показателях, как ВВП на душу населения. Минимальная зарплата в Венгрии, Румынии и Польше, внимание, в 7-10 раз выше, извините, в 4-5 раз выше, чем сегодня в Украине. А минимальная пенсия, например, в той же Польше, 8 раз выше, чем в Украине. Соответственно, так получилось, эти цифры корреспондируются, что стоимость земли в столько раз у нас ниже, в сколько раз ниже показатели зарплат, пенсий, что минимальной, что средней. К чему мы сегодня призываем? Вы что думаете, Кучма был глупым человеком? Даже тот же Ющенко, который там на земле молился, пчелы, там глечики, это все было его. Они понимали, что в Украине нет стоимости земли справедливой, из-за которой стоит предложить людям ее продавать. Вокруг этого сегодня идет борьба между нами. Я уже молчу о том, что людей берут, потому что люди, естественно, сдают землю в аренду. Кстати, за 10 лет стоимость аренды поднялась с $50 за гектар, сейчас средняя $250 за гектар. То есть рынок земли оживает. И мы говорим, не спешите, давайте стабилизируем ситуацию на Донбассе.
давайте решим все внутренние конфликты, стабилизируем экономику, направим ее на путь развития, поднимем основные экономические и социальные показатели, приблизимся к тем стандартам, которые есть там не в Великобритании, не в Новой Зеландии, не в Америке, а есть у румынов, у прибалтов, у поляков, у венгров, у словаков, у чехов. И когда мы это выровняем, когда мы садим стоимость земли хотя бы 6-7 тысяч долларов за гектар, тогда предложим людям. А где вы $250 аренду нашли? Что? Где вы $250 аренду за гектар? Ну, сегодня Николай Тарасович. Да, ну сильно... нет, к сожалению, если бы такие было $250 за гектар в аренду, наши бы селяны были бы счастливы. Это не в Одесской области, это Середня Україна і не Північна Україна. Тобто Середня Україна від Вінницької до середини Житомирської області приблизно зараз за гектар є 250. Запай дають до 15 тисяч. А чи зросте вартість? Там нема таких. Олексій, я не хочу пікетуватися зараз. Цифри вивірені, повір мені, кожен. Так это... Я же выверил, я с округа, я там Алексей, все время каждый день общаюсь с людьми. Ну, нет, может быть, но очень выверенные цифры. Я, мне сейчас интереснее было бы сказать, что аренда ниже даже, но она действительно высокая, довольно высокая, и это хорошо. А так вот в этих условиях мы провоцируем людей продать землю с аппликатором 4, когда он должен быть 15-20. Я правильно говорю? Абсолютно. Так давайте сегодня остановимся в этом, я уже молчу, что огромные преференции арендаторам. Не землевладельцам. Землевладелец не сможет продать землю, кроме как арендатор. Чтобы была другая точка зрения, у нас тем более ушел Милованов, и еще практически мы сейчас будем. Мы все тут против нынешней модели. Давайте поливаты. Ну давайте честно. Я заканчиваю, давай не перебивать. Поэтому я сегодня призываю остановить эту беготню по разбазариванию и, я считаю, ограблению наших граждан, землевладельцев, создать стоимость земли, а потом искать механизмы, как ей обеспечить справедливую и прозрачную продажу. Когда я мы хочу, это сможем я, делать, вот можно мы можем отреагировать о рынке земли. Про цене. Это очень важная история. Противоположная точка зрения, да. Она противоположная, да. Потому что, смотрите, если мы говорим, что мы хотим наибольшую цену земли здесь и сейчас, и это наша цель, то как раз то, что говорит Милованов, и то, что нам приняли, это и нужно было вообще никаких ограничений. Чем меньше ограничений будет в законе, тем цена земли будет выше. Потому что когда мы ставим ограничения на рынке, то это означает, что людям, вот если мы поставим ограничение 100 гектар, можно владеть ими, только 100 гектар, или что только фермеры, или я подавал правку к этому закону, что землю может купить человек, живущий в громаде, или в соседней громаде. Чем больше вы ставите ограничений, тем цена покупки сегодня, она будет ниже. Но мы создаем возможность создать вот эти самые фермерские хозяйства. И когда они заработают, в чем разница? Что этот фермер будет держать и животноводство, будет заниматься, кто-то будет делать кооперативы, нужно создавать, будет кто-то заниматься там сыр делать и так далее. И когда мы создадим добавочную стоимость от этой земли, и тогда ее цена пойдет вверх. И тогда в перспективе 5-7 лет эта цена обгонит и станет намного более выгодно. Но если мы говорим, что наша главная цель сегодня, чтобы цена земли при продаже была больше, то это не нужно вообще никаких ограничений. Только что мы будем дальше делать завтра, когда эти люди продадут землю, у них это, часть этих людей продаст землю, их, извините, проезд потратит. Как они, где они будут дальше жить? Что они дальше будут делать? Они останутся без средств к существованию и все равно придут к государству. Потому что у нас много людей живет на селе. И это наша специфика. Это нужно понимать, принимая решения. Да. Поэтому не может, я заканчиваю мысль, цена земли здесь и сейчас не может стоять во главе угла. Потому что наша задача абсолютно иная. Создать условия, при которых мы будем производить на селе, которое станет людей кормить эта земля, и тогда цена потом будет еще и намного больше. Зрозуміло. Пане Микола. Я, Нестор Іванович, хочу заперечити. Ціна землі без ринку не встановиться. Нема прикладів в світі, і ми не будемо першим. Олексій абсолютно правий. Коли обговорювався цей закон минулого року, який насправді є компромісом між продавцями і покупцями землі. Тому що дуже просто, якщо іноземці купляють землю, якщо збільшується кількість бажаючих потенційних покупців, попит, то збільшується попит, відповідно росте ціна.
Тому цей закон є очевидно компромісом і свідченням цього, що на відміну від інших законів, які приймала Рада, ми не бачимо з минулого року ні одного мітингу щодо відкладення дати вступу закону в силу. Тепер пара ремарок з приводу того, що звучало. У вас були правильні цифри, які ви показували на статистиці, з бажаючих купити землю. Український селянин, бабця чи дідусь не встає зранку кожного ранку з думкою «продам землю і щось собі куплю». Вони це роблять у виняткових випадках, коли якась біда або якесь велике щастя дому. Статистика сусідніх країн і нашого скритого ринку показує дуже подібні цифри. Це від 1 до 3% в рік. Абсолютно я впевнений, що більшість абсолютно українських виробників з цим справляться. Від великих до середніх і маленьких. Наступний момент. Давайте відкладемо міф про бідність українського агровиробника. Якщо це не міф, це фермери кажуть. Це міф абсолютно, і я в цьому абсолютно впевнений. Я є представник серйозної української аграрної, без жартів, асоціації, де дуже багато заможніх, успішних фермерів середньої, скажімо так, руки в народі. Якщо взяти зріз по статистиці в Україні, який робив Київська школа економіки, і яка, я думаю, не буде мати заперечень тут, найбільша обновлюваність основних засобів, техніки, елеваторів і так далі, серед всіх галузей економіки більше 70% це в українських агровиробників. Просто підіть на столичне шосе, зайдіть в салон Toyota, зробимо рекламу, і запитайтесь, хто в них основні покупці в ленд-крузерах. Тепер про пандемію. Скажу крамольна річ. Українські фермери не проміняють пандемію на ту ціну, яка цього року завдяки пандемії є, $250 на кукурудзу, якої не було 15 років. Тому, коли я чую, що пандемія мішає ринку землі, навпаки, можливо, навіть допомагає. Тому що цін таких не було давно. І ця тенденція може зберегтись найближче 10 зрозуміло, років. Пане Сольський. І запитайтесь 10 фермерів, чи готові вони жити в умовах пандемії, але з такими цінами, вони вам скажуть абсолютно так. Коли ви наводите ринок Польщі і ринок Європи, пам'ятайте, що в нас дефіцитний, а не профіцитний бюджет. Згадайте, що минулого літа, якщо я не помиляюсь, 1 трильйон євро виділяється на дотації в Євросоюз на найближчі 5 років на агро, на підтримку агро. І ми так, ми не маємо можливості так, для тих дотацій. Це перше. Друге, ми абсолютно конкурентні без дотацій. І та модель, яка в нас склалася, абсолютно конкурентна в світі. І є економіки аграрні, які функціонують без дотацій, і ми приклад її, в тому числі, так склалося, всупереч держави, не завдяки нам, 90% фермерам успішних, взагалі все рівно наші розмови. І то, що ми приймаємо, і це так є, вони виживали без них останні 20 років, будували цю економіку, в тому числі я відносився до них. Тому то, що ми бездотаційні, це треба берегти, а не кожен день повторювати, що от в Європі дають дотації. Пан Скорик апелює, і включаємо пана Мірошниченка, який весь час разом. Ну, я думаю, що, от, опять же, я со многими вещами, как ни странно, готов согласиться, но в ключевом моменте мы живем в глобальном мире, где есть конкуренция между странами с точки зрения там, во всех сферах, в том числе и в сельскохозяйственной. Как мы можем говорить о том, что у нас может быть равноправная конкуренция с Польшей, которая у нас под боком, с которой мы конкурируем по рабочей силе, которая у нас отбирает рабочую силу в силу того, что она там дороже. Как мы можем конкурировать с ними, исходя из того, что у них дешевле кредиты, и они получают такие дотации с точки зрения того, что мы у себя построим, вот как коллеги говорили, там сельское хозяйство, которое будет давать добавочную стоимость и так далее, и так далее. Откуда это возьмется? Это то, что может произойти в результате той реформы, о которой вы говорите, это крупные холдинги скупают землю, организуют серьезное сельскохозяйственное производство зерновой продукции, которое практически не требует рабочих рук, не требует людей. У нас меняется структура
нашей страны с точки зрения, вот там говорили о том, что многие люди живут на селе, им, они просто не смогут там жить в силу того, что у них не будет средств к существованию, потому что на сегодняшний день они живут, можно сколько угодно спорить, там $250, действительно в Одесской области, Нестор, меньше дают за ПА, это правда, но они просто лишатся средств существования, эти люди, поэтому... Вот то, что нужно от этого закона, вы сказали, что он сбалансирован. На сегодняшний день он абсолютно не сбалансирован с точки зрения интересов банков, интересов производителей, интересов, и главное, самое главное, это интересов людей. Людей, которые являются собственниками этой земли, и огромного количества людей, которые собственниками не являются. Потому что об этом мы говорили во время принятия этого закона, что принимать этот закон, когда огромное количество людей не воспользовалось своим правом на получение бесплатной земли только потому, что они живут не в селах, это тоже было неправильно. Это был ключевой момент, и который, опять же, почему мы говорили о необходимости проведения референдума. А от, власне, чия земля і де наша земля? З таким запитанням зараз до пана Анатолія Мірошніченка будемо звертатися. Ми нагадаємо, що це заступник голови Держгеокадастру. Пане Анатолію, вітаємо, добрий вечір вам. Доброго вечора. Дивіться, я хотів би задати вам запитання, якщо дозволите. Хочу зараз звертатись до матеріалу, який ми підготували, щоб бути максимально виважений в цифрах. А ви, якщо я буду помилятись, будете виправляти. Дивіться, у нас 41 мільйон гектарів земель сільгоспової угідь. 31 в приватних руках. Питання, де земля? Президент передав 2 мільйони у комунальну власність. А пан міністр, ще коли очолював Держгеокадастр, пан Лещенко, сказав про те, що зараз у держави лишилося 750 тисяч гектарів. Аж ніяк не 10 мільйонів. Замість 9, які офіційно зараз офіційно є. Скажіть, будь ласка, а де взагалі решта? Куди зникла земля? Хороше питання. Відповідати на нього, я думаю, що потрібно по кожній земельній ділянці і йти в історію цієї земельної ділянки, в тому числі із початку 90-х років. Що сталося з цими землями? Але дуже хороше питання. Із цієї різниці хочу сказати, що мінімум 2 мільйона гектарів землі – це землі сільгосппризначення, які були приватизовані відповідно до закону, і ці землі не підпадають під мораторій. Тобто, як мінімум 2 мільйони гектарів земель сільгосппризначення у нас сьогодні абсолютно легально можуть продаватися і куплятися. І апокаліптичної картини якоїсь не спостерігається. Ну і здається, що тут логіки немає. Чому 2 мільйони гектар землі під ОСГ продавати і купляти можна? Яким чином це відбулося? Це приватизація. Законодавство у нас таке. Ну, приватизація у нас закон дозволяє приватизувати кожному громадянину. 121 статті Земельного кодексу передбачений набір земельних ділянок, який теоретично кожен громадянин може приватизувати. Комусь вдалося, комусь не вдалося. Я, наприклад, не приватизував. Багато людей приватизували. Тобто 2 мільйони гектарів – це вже те, що продається. Ну і, мабуть... Якщо хтось каже, що ми після 1 липня помремо, ну, покажіть оці катастрофічні явища, які вже наступили при продажі тих 2 мільйонів гектарів. То уточніть, будь ласка, зараз конкретно скажіть, скільки у нас землі? У державній власності. 750 тисяч гектарів. Ну, можливо, ця цифра дещо збільшиться при подальшому проведенні інвентаризації земель сільгосппризначення, але не радикально. Тут він не згадує комунальне. Є запитання у пана Сольського, так? Чи ремарка? Дивіться, є комунальне запитання. У мене є запитання. І ремарка. Так давайте по черзі, бо мало часу. Запитання наступне. Якщо дозволите, я ще... До вас запитання просто, пане Мірошніченко. У нас трагедія відбулась, і оця крадіжка землі, яка пішла, коли роздавали ОСГ, і фактично земля переходила з державної власності у приватну, після того, як в Верховній Раді в 2015 році більшість протягнула закон, і ці землі ОСГ дозволили здавати в оренду. Раніше такого не було з тих часів, тому що давали ОСГ людині, яка буде займатися особистим селянським господарством, створювати робочі собі місця, родині і так далі. І ви згодні, що це була помилка, коли віддали можливість ці землі ОСГ просто віддати в оренду, і пішли схеми через атошників, через соцсферу і через всіх тих,
хто не має сьогодні дотичність до сільського господарства. І пішли схеми, коли вони масово почали брати і віддавати в оренду, а коли вона ще продається, просто її продавати. Відповідаю. З 92-го року земельний кодекс, 90-го року в редакції 92-го року, передбачає можливість безоплатної приватизації земельних ділянок, в тому числі сільськогосподарського призначення, і передбачає можливість здачі в оренду цих земельних ділянок. Ні, не в 2015-му році з'явилося це правило, а з'явилося набагато раніше. Інша справа, що в 2015 році, ну так от сталося, що запрацювали ці положення про приватизацію і дійсно масово почали приватизовувати земельні ділянки, але це не означає, що до цього приватизації не було, вона відбувалася досить великих масштабів. Я хотів би звернути увагу на ще одну річ. Всі ті, хто зараз опанують ринку земель, вони в якийсь період були при владі, і в той період, коли кожна з цих політичних сил була при владі, вона виступала за ринок земель. Це абсолютно правильний державницький підхід. Ну і от такий історичний досвід, він засвідчує, що ринок земель – це добре для економіки. Пане Анатолію, ще до вас є питання, тому що мало часу до реклами. Але дуже коротко всі учасники, будь ласка. Ваш предшественник, который сегодня министр, если я не ошибаюсь, аграрной политики, заявил, что нашли тех людей, которые украли 5 миллионов гектар. Это прозвучало 9 месяцев назад. Где эти люди? Где список этих людей, кто украл у государства и у людей 5 миллионов гектар? Почему об этом заявили в июле прошлого года? Давайте мы сейчас на ответ. Где эти люди? Відповідаємо. Кто украл 5 миллионов гектаров земли конкретно? Да, питання зрозуміли. Поіменного списку, звичайно, я вам зараз не запропоную. Ми розуміємо, що це велика робота по виявленню. 5 прізвищ, назвіть, будь ласка, пане Анатолію. Не чути ж кожного. Да не заикайтесь, 5 фамилий назовите. Ну не надо заикаться. Назовите мне 5 первых фамилий. Нестор Иванович, будь ласка, давайте дамо змогу відповісти, будь ласка, пане Анатолію. Ну на ОВЗ, які фамилии? Я відповів, що 5 мільйонів гектарів – це, скажімо, велика цифра, це колосальна цифра, це більше, ніж площа окремих держав Європи. І те, що, скажімо так, розбазарювалося і розкрадалося протягом 30 років, за кілька місяців, розкрити і поіменно встановити неможливо. Але ця робота ведеться. Деякі інформації виявлено. Пане Анатолію, я бачу, що наші гості ще хочуть задати вам питання. Пане Анатолію, давайте до розмови за 3 хвилини повернемося. Не відключайтеся, повернемося до розмови з вами ще. Ми зараз реклама, ми потім повертаємось до нашої розмови. Будь ласка, залишайтесь з нами. Друзі, всім ще раз добрий вечір, можливо, всім тим, хто щойно долучився до екранів своїх телевізорів, увімкнув телеканал НТН на ток-шоу «Мир чи війна». Ми дякуємо, що ви з нами, це абсолютно правильний вибір. У нас дуже емоційна дискусія, але дуже цікава. Ми, перед тим, як піти на рекламу, пану Анатолію Мірошніченку, а ми нагадаємо, що це заступник голови Держгеокадастру, дамо змогу ще договорити, тому що питання, яке адресував пан Нестор Шуфрич від опозиційної платформи «За життя», стосувалося того, де імена, де справи кримінальні щодо тих людей, які, за словами пана Нестора, вкрали землю. 5 мільйонів, так, Нестор Іванович? Словами попереднього керівника. Держгеокадастру пана Лещенка. Да, який в лютому, в липні минулого року сказав про 5 мільйонів. 5 мільйонів. Ось є таке запитання, є відповідь від пана Мірошніченка. Вам слово, будь ласка. Відповідаю. Де кримінальні справи? Кримінальні провадження, я вас запевняю, є. Є також таке поняття, як таємниця слідства, я розголошувати не буду ті заходи, які вживаються для того, щоб розслідувати ці факти, звичайно, ці факти виявляються і на систематичній основі передаються до правоохоронних органів. Запитують, скільки таких кримінальних справ запитують? На який об'єм землі?
Скільки таких кримінальних справ запитують і стосовно якої кількості землі у нас стосується? Вони не мають доступу до реєстру досудових розслідувань. Повної інформації я не маю. Я вас запевняю, що такі справи... Якої кількості землі він стосується? Хоч це ви знаєте? Ми ж не знаю, не знаю. Якої кількості землі стосуються кримінальні справи щодо незаконного її відчуження? Потенційно мова йде якраз про ці 5 мільйонів гектарів. Звичайно, що не всі ці 5 мільйонів були наслідок кримінальних правопорушень. Є, скажімо, і інші причини. Як я вже сказав, що частина земель, можливо, буде доінвентаризована, але радикально ця цифра не змінить. Абсолютно зрозуміла позиція. Дякуємо дуже. Дякуємо, що залишились разом з нами. Анатолій Мирошниченко був на прямому включенні. Це заступник голови Держгеокадастру. Дякуємо. І зараз ми маємо ще одне включення із Закарпаття. Там це проблемне село. Мешканці однієї з громад вже більше 15 років воюють за свою землю. За останній рік 350 людей фактично лишилися землі. І Мар'яна Марта зараз перебуває на місці. Мар'яна, я тебе вітаю. Розкажи, в чому суть проблема? Я бачу, що натовп за твої... Розажив. Зараз все розкаже. Бачу, що люди за твоєю спиною. Тож про проблеми слухаємо. Вітаю, студія. Власне, уточню, 350 постраждалих – це тільки жителі одного села Черна. Загалом фермери із Королівської ОТГ борються за понад 2000 гектарів землі, тобто постраждалих значно більше. В чому, власне, проблема? Ну, були родгоспи, їх розформували, землі розпаювали. Жителі місцевих сіл, працівники колишні цих родгоспів, вони отримали кожен свою ділянку. Люди роками обробляли ці землі, саджали там хто що, овочі, ягоди, і мали на це всі відповідні документи. Державні акти, номера Держгеокадастра, і платили податки. Ну і минулого літа сталося так, що фермери помітили на своїй законній землі, як вони запевняють, так, невідому техніку. Виявляється, в них будують теплиці, невідомий підприємець, який є нетутешній, прийшов і сказав, це вже мої землі, а ваші державні акти є анульовані. І, власне, ці всі землі, це, щоб ви розуміли, 2062 гектара землі по всій ОТГ. Жителі протестували, викликали поліцію, склали навіть колективне звернення до прокуратури. І тут біля мене зараз є пан Володимир Рябенков, думаю, він розкаже деталі, так? Так, добрий вечір. От у мене склалась така ситуація. Є в мене державний акт, на ньому був кадастровий номер. І в березні цього року я побачив, що кадастровий номер зник із карт кадастру. І появився другий кадастровий номер, уже зареєстрований не приватною власністю, а державною власністю. Ну, от я вийшов у нас у Держкадастр вияснити питання, аж як може пропасти державний, ну, кадастровий номер. Мені пояснили, там аж було так і так, там поправки якісь поставили, другий кадастровий номер, якщо там є у вас державний акт, принесіть мені державний акт, і ми вам зробимо вже так, як має бути. Ну, як може пропадати державний акт і державний кадастровий номер? Я хочу додати, не пропав, а під цей, на цю ділянку виробили новий. Новий кадастровий номер. Державний. Можливо, серед депутатів є пояснення цій ситуації? Пане Вадиме, я бачу, що ви, принаймні, знаєте, що сталося. Я думаю, знаєте, колосальна проблема є на сьогоднішній день з інвентаризацією землі. Тут, можливо, просто взяли первичку. Якщо це було постійне користування за державним підприємством, вони просто взяли, оформили цю первічку, як за державним підприємством. І таким чином, при оформленні, люди не побачили там своїх прізвищ під тими кадастровими номерами землі, яка фактично в кадастрі вже рахується як державна земля, я так розумію, земля там чи родгоспу і так далі, і так далі. Тут просто відбулась, знаєте, така підміна понять, оскільки люди не встигли прослідкувати за тим, що в ДЗК були внесені що саме їхні зараз акти і їхні кадастрові номери. Що потрібно робити? До це, пане звичайно, Микола, це вже до пана Миколи. Я закінчу 20 секунд. Це, звичайно, тільки суд. І, звичайно, тільки суд може встановити. І на основі цього просто перереєструвати в ДЗК фактично власність землі. Пане Микола. Скажіть, будь ласка,
У мене таке питання. Оці акти, які видавали людям, в яких роках їх видавали? Можна це уточнити зараз? Чи почула наше питання, Мар'яна? Я хочу заперечити. Можете повторити питання? Бо у нас тут в яких, напевно, що відключені мікрофони. В яких роках були, видавали акти? Акти? Оці людям акти в яких роках видавали? Акт виданий 2004 року. 2005 року, от тут написано. Державний акт. Акт від 2005 року. Дивіться, в зв'язку з чим питання? Я просто можу змоделювати ситуацію. На Закарпатті в нас в 90-х роках більшість абсолютно колгоспів пішли шляхом розпайовки, коли видавався майновий пай, створювалися ліквідаційні комісії, і земельний пай. Але підприємства, їх, зокрема, на Закарпатті, які мали сади, я думаю, допускаю, що там сади були, якусь переробку, вони йшли по іншій категорії приватизації, і людям видавали акції, було таке, видавали акції, але не розпайовували землю. І міг бути старий акт постійного користування, який не внесений в кадастрову базу. І, відповідно, в кадастрі не бачили цього старого акту постійного користування, а після цього було звернення швидше за все по ОСГ або шляхом отримання землі, як для фермерських господарств. Я не пам'ятаю, в 2005 році норма ще діяла чи ні? Діяла, по-фермерськи. І тоді ці документи могли бути видані, могли прийти первинні власники, які могли скупити там контрольний пакет акцій і використати так, цей попередній акт. У них свої індивідуальні номера кадастрові. Знаю, але попередній, пане Микола, акт постійного користування старий. Якщо не внесений в базу, то так, там... У них у кожного свої індивідуальні акти. У них новий. У них новий, вони просто взяли первичку і... Да, до пана Дениса давайте звернемо. Денис Марчук, представлений просто. Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вибачте. Це типова ситуація. Чи є такі, ну чи багато таких випадків? Проблема, те, що викреслили колеги, вона дійсно має життя в Україні, на жаль. Але, от, наприклад, один із теж питань, які ми ставимо вирішити перед тим, як у нас почнеться, і взагалі буде відбуватися земельна реформа, тому що сказати, що з 1 липня у нас буде ринок землі, і на цьому ми зупинилися, цього не можна сказати. От, наприклад, наші сусіди-поляки вже 10 років мають, більше 10 років, 10 років вони щось удосконалюють, щось роблять. І одна із таких проблем, коли зараз люди мають державні акти на землю в паперовому варіанті, але вони не внесені до реєстру Держгеокадастру, вони не внесені в реєстр майнових прав, що і на цьому зараз може відбуватися фактично зміна понять в тому, хто буде володіти цією землею на перспективу. І коли в нас зараз почне працювати ринок землі, реєстратори будуть подекуди навіть відмовлятися там робити купівлю-продаж, тому що не будуть брати на себе цю відповідальність. Тому це питання потрібно врегулювати. Як? Змінами до закону, окремим законом, який зараз у нас перебуває, пройшов перше читання, антирейдерський закон, який, власне, удосконалює систему ведення через Мін'юст, відповідальності по державних реєстраторах, комунальних реєстраторах. Тобто це все в системі можна відобразити, зробивши правильні реєстри наповнення Держгеокадастру і реєстру майнових прав. А для цього те, що говорив заступник голови Держгеокадастру України, повна інвентаризація. Тобто і в цьому процесі нам зараз потрібно перейти до того закону, який зараз друге читання проходить в Верховній Раді України, 2194, щоб передати землю в управління територіальних громади, і громади почали проводити інвентаризацію. Тому що оцей процес незрозумілий. Скільки цієї землі, чим насправді люди володіють. Вони отримали на себе дуже велику кількість повноважень, але перекривати фінансові ці повноваження, робити життя громад кращим, їм немає чим. А в сільських територіях найбільша більша кількість сплачених податків йде через сплачення єдиного податку, вибачте, не єдиного податку, а те, що НДФЛ. НДФЛ, а потім вже земельний податок, один з найбільших. Тому от ці речі потрібно їх робити, вдосконалювати. І сказати, що от за 3 місяці все зробимо, не буде цього. Але реформуватися і рухатись далі можна. Стоять конкретні люди, я думаю, що вони хочуть почути якусь конкретну відповідь. Поки я почула, давайте ми як народні, в нас тут присутні, скільки, 5 народних депутатів. Давайте робити те, що в наших повноваженнях. Це зробити депутатські запити. У нас є комітет з питань аграрної політики. Він може взяти цю ситуацію на певний контроль і розслідування. І хоча б конкретним цим людям дамо відповідь. Люди стоять.
Це селі Черна. Але ми наступний програму всіх запитаємо. Скажемо, є запити чи немає цих запитів? Звичайно, тільки треба, щоб ваші редактори... Тільки треба, щоб ваші редактори... Ви здесь народні депутати Закарпаття. Спросите, будь ласка, точно. Село Черна. Виноградовський район. Село Черна. Черна. Королівська ОТГ. Але не Наталя Королівська. Ні. Мар'яно, я ще спитаю, будь ласка, чи зверталися люди до судів? Ну, як намагалися вирішити цю ситуацію? До правоохоронців, може? Так, і зараз ще послухаємо пропозицію від народного депутата. Були мітинги. Зараз, почекай, будь ласка, ще одна пропозиція. Василь Васильович, він колишній голова сільської ради тутешньої, то, певно, передам йому слово, так? Шановні присутні, я хочу сказати вам, що ви говорите про ринок землі, не знаючи суті справи, що робиться з землею в регіонах. Значить, справа в тому, що це рейдерське захоплення, яке було основи цього рейдерського захоплення, було закладено на початку роздержавлення Радгоспу. І тепер, розумієте, воно виявилося, приходить пан Дробушов, і люди ніхто не знає, він заявляє, це моя земля. І приводить із собою таких людей, які готові бити, ламати, нищити, і щоб викликати ту й таку суспільну неблагодатну обстановку, і, як кажуть, розпалює сепаратизм. І ніхто йому не каже, у зговорі з Закарпатським держгеокадастром, і з чиновниками, і з прокуратурою, бо ми зверталися. Прокуратура сказала, що в діях цього пана ми не бачимо ніяких ознаків замаху на державу чи порушення законів. Тому що цей пан довів наше підприємство, яке він скупив акції по одній копійці, до абсолютної розрухи, як кажуть у нас у народі. Ні корови, ні свині, но зато документи на землю у нього у руці. Такі документи він так підготував, що там треба розуміти юристам. Мар'яно, що у нас є пропозиція від народного депутата, пана Нестора? Тому що треба людям якось допомогти. Там просто затримка в сигналі, ви кажіть, і вони почують вас. Є пропозиція. 27 квітня. Ви нас чуєте? Пане Несторе, вони будуть чути, просто затримка в сигналі. Ви кажіть глядачі... 27 квітня о 12 годині ми з паном Сольським, якщо ви не проти, зустрінемо вас в фойє готеля «Київ». Там знаходяться комітети Верховної Ради в тому числі. Ви приїдьте зі всіма вашими документами, ми їх вивчимо, дамо або пораду, як вирішити це питання. Якщо побачимо склад злочину, то звернемось до пані Венедіктової, генерального прокурора. Мар'яно, я почула декілька пропозицій. Принаймні, народні депутати готові взяти на контроль цю пропозицію. 27 квітня чекають, і ми обов'язково вже після ефіру сконтактуємо і передамо дані із приводу вашої ОТГ, вашого випадку, і, власне, куди звертатися до народних депутатів, як вийти на зв'язок. Поможемо людям, місті? Я на 90% уверен, що в чому... Подякуємо дуже нашій кореспонденції за роботу, дякуємо тобі дуже, почули. Давайте тепер, колеги, учасники ефіру, обговоримо, зокрема, це не поодинокий випадок, правда? Таких випадків є багато насправді, ні? Пане Миколо. Ну, таких ні. Це на моїй пам'яті другий чи третій за 15 років. Я дуже сподіваюся, що цей конкретний випадок ви вирішите. Дивіться, людям не роздавали землю в Україні, в селах, дуже рідко. Це або були підприємства аграрної академії, там або пенітенціарної служби. А у випадках приватизації таких підприємств можна нарахувати на всю країну пару десятків. І з них запущених одиниці. Я так розумію, що це вирішити можна? Тобто, решите, Катя, об'ясню дуже просто. Это аналог ваучерной приватизации, только тут выдали конкретные акции. Кто-то эти акции скупил, пока люди не понимали, что это не акции, а реальные права на землю. И теперь нам в какой-то способ это придется откручивать назад по каким-то формальным или, или уголовным признакам. Мы не знаем, в какой способ, но будем изучать. Уверен, генеральная прокуратура будет на стороне людей. Если есть минимальная возможность это открутить назад, мы это сделаем. Уважаемые коллеги, я вот действительно боль души. Я рыночник. Я пришел в Верховную Раду в 98 году как предприниматель, промышленник. И я за то, чтобы были рыночные отношения в стране. Но Украина не может быть вне
общепринятых экономических и, как следствие, социальных правил и принципов. Если стоимость земли во всем мире привязана к ВВП, ВВП на душу населения, к доходам каждого конкретного гражданина в среднем по определенной стране, и это корреспондируется на стоимость земли, у нас по-другому не будет. Поэтому первое, мы сегодня должны наложить мораторий на продажу земли, стабилизировать ситуацию в стране, дать возможность увеличить уровень доходов, создать покупательную способность реальную за реальную стоимость. А как сделать фермеров конкурентоспособными против спекулянтов и коррупционеров, я скажу. Национальный банк Украины должен выделить целевое рефинансирование банков, которые должны определить на конкурсе и сказать, вот вам 50-100 миллиардов гривен конкретно под финансирование конкретных фермеров, объем производства которых не превышает объем земли, например, 50 или 100 гектаров. То есть кто до 100 гектаров показывает, что он имеет возможность и хочет работать на этом участке земли, получает государственное финансирование. И тогда этот фермер может конкурировать со спекулянтами. Тогда мы создаем рыночные механизмы конкуренции, к сожалению, между честными фермерами и землевладельцами или фермерами, которые хотят взять честно в аренду землю у реальных землевладельцев, и спекулянтами, которые через коррупционную составляющую накрали деньги и хотят их сейчас легализировать через рынок земли. Да. Иначе людей обкрадут, сделают их нищими, купят за бесценок землю, и потом они с вилами пойдут забирать абсолютно ее назад. Абсолютно зрозуміла точка зору. Пане да. Микола, я просто риторичну річ все-таки. Я давно хотів це сказати, але сьогодні скажу. Мені так завжди з посмішкою чую цю підтримку фермерів, що треба зробити, ну давайте зробимо і так далі. У нас державна підтримка була, от на моїй пам'яті, відколи я займаюся аграркою, завжди. При всіх урядах, до яких мали відношення всі партії, в тому числі присутні тут, там завжди були явні перекоси в сторону великих. Правильно. Причому значно більше, ніж зараз. Тому що була корупція. І є корупція, ти знаєш, Коля. А насправді на найбільше малих взяли минулого року. За весь час это з правда. Часів незалежності. Ну, цього не вистачає, Коля. Пане Вадиме... Я заканчую. Ніколай, ну, цього не вистачає. Нужны миллиарды и миллиарды долларов. Не вистачає. Я скажу, где это взять? Кто может сегодня быть конкурентом агрохолдингам, которые уже, используя государственную поддержку предыдущих периодов, сегодня подавят землевладельцев? Только государство, которое через механизм рефинансирования Национального банка Украины, через конкретные банки, доведет эти деньги именно до фермеров. Вся Европа фермерская, вся Европа фермерская, вся Латинская Америка, она корпоративная. Так что мы хотим построить? Нет. Почти вся. Нет. Но Аргентина, Бразилия, они корпоративные. Чили, у меня нет. Вопрос, у меня вопрос. Что мы хотим строить в Украине? Фермерские хозяйства и оставлять людей на земле, чтобы они оставались в регионах и поднимали инфраструктуру регионов? Ну, логично, или мы хотим создать промышленные аграрные холдинги ради получения сверхприбыли? А можно я дальше прокомментую? Маленький ремарк. Будь ласка. Маленько и пан Івченко дали. Тому що, я просто хочу відповісти, Нестор Іванович. Якщо ми візьмемо зріз за останні 10 років, що відбувається, без нашого з тобою втручання в цю сферу, то збільшується землі і кількість, на диво, ринок диктує так умови, середні від 1000 до 10 тисяч гектарів, їхні члени, за рахунок менших і великих. Так почему? Потому что люди отдают землю, не могут ее обрабатывать, Николай. Ты правильно говоришь? Не, я вы правильно веду, говорите, пане Микола. Що великі втрачають протягом останніх 5-10 років в об'ємах. Так я про що говорю? Я про що говорю? Що сьогодні треба надати гроші тим людям, які на меншій ділянці, але самі будуть господарювати. Ця музика говорить про те, що у нас максимально ефективно далі використовувати. Це, звичайно, найцікавішому. Далі реклама, ми повертаємось, починаємо з пана Івченка. Це так
нашу мерчі війна і наша остання частина. Ми підбиваємо підсумки нашої палкової дискусії, тому що ми сьогодні згадували і про державу, про те, що вона отримає, і про проблеми фермерів, з якими вони стикаються зараз і з якими стикнуться, можливо, у майбутньому, і про проблеми власників землі, куди їм бігти, до кого звертатися, хто оцінить їхню землю. Пане Денисе, почнемо, напевно, з вас. Дякую, що запросили підбити підсумки. В контексті резюме. В контексті земельної реформи. А ви знаєте, багато речей сьогодні говорили політики, але політики є робота говорити, а люди дійсно те, щоб було включення, вони страждають подекуди, але в контексті цієї земельної реформи, яка був підписаний президентом, у нас так історично склалося, що є одноосібники, є малі, є середні, є великі. І так чи інакше ми повинні поєднувати і враховувати інтереси всіх людей. Якщо ми згадаємо перший варіант закону про обіг земель, який презентував уряд Гончарка, це дійсно був мегаліберальний, який ставив на коліна всіх виробників і власників землі. Але вже альтернативний законопроект після акції протесту, які в тому числі організовувала Всеукраїнська аграрна рада, ми отримали компроміс. Компроміс, з яким можна працювати. Сказати, що це на 100% те, що прагне малий середній бізнес, ну, напевно, що ні. А сказати, що є над чим працювати, 100% є над чим працювати. Конкретні речі. Зараз в парламенті вже доходить розгляди правок. Я вже говорив про цей закон, законопроект 2194, 2195. Нам потрібно в другому читанні прийняти закон про фонд гарантування кредитів для фермерських господарств. Це всі ті сукупні речі, які потрібно робити. І ще дуже важливо. Сьогодні говорили про тінь, яка перебуває в обробітку землі. Це 8 мільйонів гектарів землі, яких не сплачується жодного податку. І її потрібно виводити з тіні. І на порядку денному потрібно говорити ще про один важливий закон. 31-31-Д, який фактично вирівнює податок на гектар для всіх. Тоді країна буде багатша, люди в селах будуть відчувати, що є фінансова можливість, чого працювати. І тоді буде менше цих дискусій, хто більше чого запропонує. Тому що не треба пропонувати, потрібно брати і робити. І це в їх руках, політиків, парламент. Мало часу. Пан Івченко, будь ласка. Закон, будь-який закон про ринок землі має відповідати на декілька ключових речей. Перша. От нас дивляться люди, а хто ж ці покупці будуть цієї землі? Чи зможе громадянин чи фермер все ж таки купувати землю? 500 гектарів по 40 тисяч – це 10 мільйонів мінімум має мати людина, щоб купити. Ну, напевно, при бідній країні, при тому, що мінімальні заробітні плати, при тому, що люди не можуть отримувати в банках належне фінансування, як це в Європі, і дешеві кредити, покупцями цієї землі наші українські люди і маленькі фермери точно не будуть. І друге питання – що ми будемо робити в довгострокову перспективу? Правильно говорить, де аграрна стратегія? Чи будемо ми з одного гектара робити додану вартість, чи все ж таки ми будемо продавати латифундіям і вивозити сировину? Це дві основні моменти. Хто покупець і чи люди зможуть приймати участь в цьому ринку, а в цьому законі точно ні. І друге, чи не варто задуматись над тим, що саме віддавати пріоритети тим, хто буде створювати додану вартість, хто буде переробкою займатися, стратегічно органічним виробництвом, тепличним виробництвом, тваринництвом, все те, що буде залишати додану вартість в Україні. Оці дві речі – це два стовпи, на які має опиратися закон. Почула. А наш закон про спекуляцію і про те, як виселити людей з села і віддати всю землю латифундію. А потім ці латифундії, звичайно, продадуть чужеземцям нашу землю. Микола Скорик і Олексій Гончаренко, по черзі. Катерина, ви когда делали подводку к моей первой реплике в сегодняшней передаче, вы вспомнили о той засухе, которая была в Одесской области в прошлом году. Мы помним той выпадок, да, с фермером. Я могу вам сказать, что фермерам никто не помог, тем хозяйствам, которые находятся на юге Одесской области, никто не помог, при том, что ситуация была признана чрезвычайной, Кабмин эту ситуацию полностью проигнорировал. Там обещали были гроши, и в том числе и самоубийства среди фермеров, потому что они остались один на один с этой ситуацией. Точно такая же ситуация, вот если брать глобально этот закон, он оставляет людей один на один с проблемами, и абсолютно вот рассказы там про доступные кредиты, про возможные компенсации и так далее, это все, к сожалению, на сегодняшний день хорошие намерения, которых нет. Тот закон, который принимается, который принят, я прошу прощения, уже и открывает рынок земли с 1 июля, он приведет к окончательному обнищанию сельского населения, он приведет к изменению структуры нашего государства, он не приведет к повышению, к активизации экономической жизни, к увеличению поступления налогов в государство и совершенно не даст никакого нового толчка для развития Украины как государства в целом. Да, почули. Пан Гончаренко.
Зрозуміло, що ми маємо багато проблем. Я категорично проти тієї латифундистської моделі, яку, на жаль, до сих пір є в цьому законі. Щоб щось сказати позитивне людям перед вихідними, що ми добилися? Всі разом, всі, хто протестували, всі, хто боролися проти цього, ми добилися відстрочки. Там є поки що розумне обмеження в 100 гектарів. І ми маємо 3 роки для того, щоб внести зміни і зробити обмеження. Зробити так, щоб цей закон призвів до появи міцного середнього класу на селі, щоб цей закон працював на людину, яка сьогодні в селі живе. Хто хоче виїхати, той вийде. Але хто хоче далі жити на землі і нормально при цьому жити і заробляти, ми маємо все створити саме для цих людей. І тоді ці люди прогодують нашу державу, а при потребі і захистять. Дякую. Коротко, пане Олексію. У нас дійсно зараз є конкурентний аграрний сектор, але як він виник? Він вже виник на факторі конкурентоспособності в виді оренди. То есть, если бы наши фермеры отвлекали свои ресурсы, вместо того, чтобы покупать технику, новые технологии, покупали бы землю, брали бы кредиты, то мы сейчас бы не имели этого конкурентного аграрного сектора. Поэтому сейчас многие фермерские хозяйства выигрывают за счет того, что они продуцируют более высокий уровень добавочной стоимости, выше, чем крупных аграрных компаний, которые занимаются монокультурами, и они могут выиграть конкурентную борьбу за право пользования землей. Когда откроется рынок, тем более, когда допустят больших игроков, конкуренция будет уже идти за счет того, кто привлекает более дешевле ресурсы и кто имеет доступ к кредитным ресурсам. Да. И тут выиграют как раз крупные аграрные корпорации, которые полностью вытеснят фермеров. Почула, пане Сольський. Пане Микола. Дякую. Два заключних слова. Да, я просто хочу згадати про тих людей, яких ми сьогодні, в принципі, не згадали. Це ми обговорюємо їхню власність, а про них не згадали. Це про пайовиків, яких в країні дуже багато. Це 6 чи 7 мільйонів людей, з яких середній вік біля 70 років. І це не моя земля, не ваша, Олексій, не Катерина, не Нестора Івановича, не Вадима Євгеновича. І приблизно 5-10% кожного року втрачає цю землю внаслідок того, що вони не можуть її нормально, кваліфіковано продати. Дорогше, в тому числі. Ми повинні розуміти, що цей закон не міг бути таким, який задовольнить всіх, тому що тут були протилежні інтереси. Без голосних фраз. Ті, хто обробляють землю, хочуть купити дешевше. Ті, хто її мають у власності, і я прошу про це пам'ятати, що це не фермери все-таки, і про них ми теж повинні пам'ятати, що вони хочуть продати дорогше. Основне, що зберіг цей закон, і це важлива річ, він зберіг конкуренцію, то, що ви, Олексій, говорите, і це основна річ, яка рухала, і, в принципі, і буде рухати сільське господарство. Дякую. Я дякую, шановні гості. Ключове слово, пані Катерина, дорожче. І щоб з аграрними корпораціями конкурували фермери, держава має надати їм дешеві гроші, і держава може їм дати мільярди, якщо буде хотіти, і якщо не буде корумпована складова. Шановні гості, я впевнена, що ми з вами зустрінемося в цій студії 1 липня, коли запрацює ринок землі, і я вас запрошую. І ще, у перерві ви пообіцяли, що ми допоможемо людям з Закарпаття. Люди приїдуть на засідання комітету відправити депутатські запити. Цю ситуацію ми будемо тримати на контролі і в новинах показувати. І запитаємо кожного з вас на наступних програмах. Дякуємо всім, хто був разом з нами. Це «Мир чи війна». Побачимось наступної п'ятниці, 21:30. Прямий ефір НТН. Залишайтесь.